Жили-були та дід та баба. Любив дід ходити по лісу. А поруч з ним завжди бігав песик. Одного разу загубив дід рукавичку. Раптом на нашій сніжній галявині з'явилась мишка. І побігла вона до рукавички. Хто в рукавичці живе? Отже, я буду тут жити. Отут біжу я, жабка з крикотушка. Бачу, рукавичка лежить. Хто в рукавичці живе? Я мишка Нарушка. А ти хто? Я жабка з крикотушка. Пусти мене. Добре, заходь. Ой, я жачу побігачу. Біжу, мені так холодно. Ой, а що це, рукавичка? Та мабуть тепло. Хто в рукавичці живе? Я мишка Нарушка. Я жабка з крикотушка. А ти хто? А я зайчик попігайчик. Пустіть мене. Ну добре, заходь, буде веселіше. Аж тут біжить лисичка. Ой, яка рукавичка? Та мабуть моя. Підходжу я ближче, а вона ворушиться. Хто в рукавичці живе? Я мишка Нарушка. Я жабка з крикотушка. Я зайчик попігайчик. А ти хто? А я лисичка-сестричка, пустіть і мене. Ну добре, заходь. Іду я вовк сірий, коліно замерзле, зуби цокають. О, рукавичка. Оце ж я питаю, хто в рукавиці? Я мишка Нарушка. Я жабка з крикотучка. Я зайчик-побігайчик. Я лисичка-сестричка. А ти хто? А я вовчик, братик, пустіть мене. Ну добре, заходь. Тільки трішечки, бо нас тут і так багато. Іду дорогкою. Дорогкою. Хлюкаю. Зубки тремтять, коліночки стучать. Чую, десь там є тепло. Мабуть, у рукавиці мені буде краще. Хто в рукавиці живе? А ти хто? Я кабанок вам. Пустіть мене. Ой, як... У вас тут тісно. Ого, хто тут у рукавиці? А ну виходьте, я тут буду жити. Мишка Нарушка. Жабка з крикотушка. Зайчик побігайчик. Лисичка сестричка. Вовчик братик. Я кабанок Іван. А ти хто? А я медвідь Набій. Чуйте мене жить. Ой, а як совлі ліжеш. Ліс. Перевав рукавичку. Тут бежав песик, почав гавкати. Всі звірята злякались та розбіглися. Розбігалися звірята, бо дуже страшно стало. Підняв рукавичку та з песиком пішли до бабусі. А бабуся й каже, давай зашию твою рукавичку, і вона буде як новинка. І стало вони жити-поживати і щастям наживати. А звілята побігли літися до 12 місяців біля вогнища.